придень, у нас під'їзд. Сьогодні ми фарбуємо панелі. Взяли висоту панелей по лазерному рівню, рівень дверей входних пластикових. І будемо займатися проклеюванням скотчу. Скотч я використовую фаворит. Це не в цілях реклами, хоча може і в цілях. Тому що недавно бачив відео про ці дорогезні скотчі фіолетові. Да, вони дійсно класні, але ціна є ціна. Цей скотч 24 гривня. Зараз подивлюсь скільки. 24 гривня. 40 метрів. Річ в тім, що він єлі-єлі тримається. І я молю Бога, що він не відірве фарбу. Все. Так, скотч проклеєний. Так, старий добрий лайфхак. Валік. Вмочаємо фарбу. У нас фарба стін B14A, а панелі будуть B14C. На два відтінки нижче. Тобто беремо, відкатали валік і по скотчу, там де будуть панелі, робимо прокрас. Навіщо це потрібно? А для того, що якщо під скотч затече коричнева фарба, ну вона, ну назвемо її коричневою, тому що вона темніша, то не буде так видно. Головне убрати оцей переход. Тобто його максимально розкатати по поверхні майбутніх панелей. Потім воно, поки я це все пройду, воно підстине і можна буде фарбувати кольором B14C. Головне, отут ми якраз його так і придавимо. Вон, я вже зробив, вон трохи, вже підстило. Головне, щоб оцей переход розкатати по максимуму. Так, пішли в нас пофарбування панелей. Ось такий колір B14C. Фарбуємо хардовськими валіками маленькими. Чого маленькими? Ну, бо, якщо чесно, нема бажання великий вимазувати. Фарба чудова. Перший слой у нас виходить вже пофарбований двічі B14A. Так що тут головне просто його все закрити. А закривається, як ви бачите, все дуже-дуже гарно. Не потрібно ловити направлення. Отакий у нас веселенький під'їзд вийшов. Зараз знімаємо скотч і подивимось, що ми будемо мати. По-моєму, чудово. Нічого, красивий стик, ніде фарбу жовту не вирвало. Ну, якщо нема різниці, навіщо платити більше? Все, дякую за увагу. Нагадую, стіни були зроблені під фарбу. Потім ми покрасили все повністю. Потім ми все прогрунтували оцією ґрунтівкою силіконовою. Силікон тів ґрунт. Айдаловський. Потім все ми пофарбували в два шари краскою B14A, проклеїли скотч і пофарбували B14C, теж два шари. Тобто панелі у нас 4 шари. Використовувалась отака фарба Regen Stop, силіконова фасадна фарба.
Ну, мені здається, що і апокаліпсис переживе цей під'їзд. Отакий веселий під'їзд у нас вийшов. Вон ляда такими прикладами. Все пофарбовано. Виходить, панелі ми пофарбували зразу стіни в два шари, а потім окремо два шари панелі. Тобто панелі 4 рази пофарбовані. І тут десь до 22, мабуть, квадратів цих панелей у нас пішло літра, ну може, 2,5. Тобто, що я хочу сказати, що розхід, витрата фарби Файдаля дуже-дуже офігезна, вибачте. І все пофарбовано. От так у нас. От тут світленька ніша. Все гарно. Сапожки. Оп. І у нас тут є ще коридорчик. У цьому величезному коридорчику 25 погонних метрів. Тут квадратури даже немає. Вон одні перегиби, переломи. Так. Да, Файдаль — це сила. Дякую за увагу. Ось такі тут одні чудеса. Дизайнерське рішення. Так, все. Ще раз всім дякую.